Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. До цієї години поговоримо про те, що прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє і попереджає про новий етап інформаційної війни Росії проти України. Загалом кажуть УГУР, що 25 серпня в адміністрації російського диктатора відбулася нарада щодо чергового етапу інформаційної війни в українському і світовому медіапросторах. У цьому заході, назвемо це так, взяли участь перший заступник керівника адміністрації Путіна Сергій Кирієнко, кремлівські технологи і представники медіаресурсів, які, зрештою, і залучені до проведення цієї операції в інформаційному просторі. За інформацією ГУР, тема наради була – це затвердження конкретних наративів, які пропаганда Росії, на яких, точніше, пропаганда Росії зосередиться на використанні. Йдеться про поширення наративів, про масову мобілізацію. Мобілізації підлягатимуть всі, без винятку, українці, незалежно від статі, віку, стану здоров'я. Мобілізація стосуватиметься у тому числі і неповнолітніх. Другий наратив – це зневіра українських партнерів у можливості перемогти. Договорняки про мир в обмін на території, політичні угоди, фабрикування матеріалів про таємну домовленість мера Києва Віталія Кличка з представниками Республіканської партії США щодо підтримки його на майбутніх виборах президента. Наступний наратив, що український контрнаступ не має успіхів. Йдеться про збільшення кількості поховань українських воїнів, на прикладі кладовищ великих міст, відсутність успіхів на фронті при великих втратах, тиражування теми загибелі місцевих захисників і захисниць у кожному регіоні України. Нібито, що українська влада здає Куп'янськ, пошук винних у провалах заради дискредитації українських воєначальників та чиновників. Ще один наратив – це те, що Україна відмовляється від окупованих територій, демонстрація сфабрикованих документів. Знову ж таки, наступний – це тотальна корупція, держава з нею не бореться, бюджет розкрадається, закупівлі не проводяться, відсутність покарань для корупціонерів. І ще один наратив – це прекрасне життя на окупованих територіях. Високі зарплати, низькі ціни, забезпечення всім необхідним, розвиток інфраструктури, відбудова зруйнованого житла, вільні вибори в єдиний день голосування, за законами Росії, звичайно ж. Але будьте пильні, будьте уважні, не поширюйте інформацію, якщо вона не від офіційних джерел, в якій ви не переконані на 100%. Завжди перевіряйте перше джерело для того, щоб не потрапляти на ці гачки російської пропаганди, тому що вони так само ведуть свою інформаційну боротьбу і максимально докладають своїх зусиль для того, щоб дискредитувати Україну, українське військово-політичне керівництво, дискредитувати українські збройні сили, наші сили оборони не тільки в Україні, тобто перед нами, що, в принципі, неможливо, я сподіваюся, але і перед світом. І масово розганяють новини про те, що, в принципі, світ там уже втомився від цієї війни, світ уже відмовляється підтримувати Україну і так далі, і так далі, і так далі. Ці наративи вже частково теж лунають, тому що кандидат у президенти США, ну він не кандидат у президенти, він, по суті, кандидат у кандидати, бо це тільки на праймеріс, але звати його Вівек Рамасвамі, обіцяє віддати Росії окуповані території України і блокувати вступ України в НАТО у випадку своєї перемоги. Хочеться послати його в напрямку російського корабля, але було би гарно, якби наші дипломати постаралися, бо ж він фактично ділить суверенну країну і обіцяє якось розділити її, визнаючи анексію. Тому, в принципі, будемо сподіватися, що наші дипломати над цим питанням попрацюють. А ми тим часом обговоримо це із гостем у цій студії. На зв'язку зі мною Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вам вітання і слава Україні! Доброго слава, вітаю вас, Фаріде, вітаю всіх слухачів і глядачів, хто слухає, дивиться. І всім бажаю нам перемоги, перемога буде, не слухайте цих фейкометчиків. Я маю на увазі тих, яких ви зараз цитували, що не вас слухав, ну це просто... Але тут цікавий момент, насправді. Цей же ж Вівек, пан Вівек, він, ну фактично ніхто поки що, він ноунейм, але його заява настільки... А ми його робимо, бачите, таким. А ми його робимо відомим, тільки, зокрема, з тієї причини, що ця його заява вже почала тиражуватися різними закордонними медіа. Це мені, знаєте, що нагадує? От коли представник НАТО, я вже, прости господи, не пам'ятаю його прізвища, заявив про те, що, в принципі, НАТО може взяти в Україну в обмін на території, оце з того самого розряду. Чому ці заяви почали з'являтися саме зараз? Чи є, ну,
не важко здогадатися, що тут знову ж таки підіграє Росія, але просто воно в один момент раптово почало з'являтися. Чи можна от те, що я от до того, як з вами зідзвонитися, розповідав, що ГУР попереджають про нові інформаційні атаки Росії, про нові їхні кампанії, методички і так далі, чи можна це вже фактично називати початком усієї діяльності? Вона б не припиняла. Вона не припинялася діяльності. Я скажу, що не можна недооцінювати зухвалості і рішучості ворога. От реально. Тому що, знаєте, ця шапка закидачства за 2-3 тижні ми все завершимо, воно нам трішки боком вилазить. Але, ну, не скажу, що глобально. Втім, це до певної міри мобілізувало, нас заспокоїло, і зараз ми повинні розуміти, що маємо справу з потужним ворогом. І нам треба дещо переглядати своє відношення до цього, будувати плани так, щоб ми не програли і виграли. І ви знаєте, дуже добре, що зараз в Сполучених Штатах Америки така риторика лунає. Я хочу в цій частині просто навести приклад публікації Washington Post, яка вчора вийшла за авторством Девіда Ігнатіуса, це поважний американський журналіст, коломіст. Він там пише про зміну стратегії відношення взагалі Білого Дому, Пентагону до війни в Україні на тлі того, що ну і вони фактично виявилися не готовими до цього. США також виявилися, західні партнери, не готовими до такого жорсткого протистояння на території України. А республіканець, який своїми заявами починає розповідати, що можна ще там залатати, там пригладити, приляпати і все інше. Ну інше, це дійсно якраз ця інформаційна війна, яка не припиняється. Тому що на сьогодні США все-таки розуміють про те, що там до кінця року тих цілей, які вони ставили перед собою, вони досягти не зможуть саме через те, що вони розтягнули у часі постачання до України зброї. А розтягнули вони тому, що вони не готові були передавати її швидше. А не готові тому, що раніше і Європейський Союз доволі кволо відносився до російської агресії. Після холодної війни всі там, знаєте, примазалися, затихли, все хорошо, все окей, мир, дружба, жвачка, газ купуємо, дешеві на Росії і так далі. Ну, купа моментів, нюансів, ви з цього приводу готуєте просто унікально класні відео до себе на YouTube, Фаріде, там просто купа інформації, тому рекомендую зараз, хто мене дивитися YouTube-канал Фаріда, там дуже багато правдивої інформації. Те, що було в історичному контексті, чому я на цьому наголошую, тому що нам треба аналізувати помилки минулого. Обов'язково, щоб не допускати їх в майбутньому. Бо знаєте, кажуть, що ти, мовляв, починаєш про історію? Я говорю, ні, друзі, історія дуже важлива. І от зараз, коли ми говоримо про затягування термінів передачі літаків, неготовність США передавати нам далекобійні системи, бо ми можемо влупити по Росії, да, ну справедливо. Оце якраз неготовність того, що вони завтра опиняться перед викликом інших загроз, до яких вони не готові в тому числі. Тому дійсно ситуація в Україні і на полі бою дещо підкоригувала плани, але республіканці залишаються схильними до того, давайте все порішаємо і пригладимо. Я вам скажу, що нам ще треба в лапках і подякувати цьому не до кандидату, тому що ми піднімаємо на новий рівень проблематика, яка зараз відчувається і в Європейському Союзі. Буквально вчора, позавчора я читаю один із матеріалів, де пишеться про те, що політики Європейського Союзу, розуміючи оці ці такі виклики виборів у Сполучених Штатах Америки, закликають зараз і США, і своїх партнерів, усіх і самі мобілізуються на те, щоб швидше ухвалити документи, які називаються «Гарантії безпеки для України» у форматі міждержавних угод, ратифікованих парламентами країн. До того, поки почнуться оці ось вибори в Сполучених Штатах Америки, тому що вони дійсно є загрозою для стабільності Європейського Союзу в першу чергу. І мені дуже добре від того, тому що є усвідомлення зараз бюрократами Європи, політиками Європи, тими, хто ухвалюють рішення, усвідомлення загрози. Раніше так, дивимося догори, нічого не бачимо, все окей, все класно, поїхали далі, торгуємо з Росією. Нині ця проблема на зовсім іншому рівні, інше усвідомлення, і це, я вважаю, добре. Головне нам не збавляти інформаційного тиску, тому що дуже важливі інформаційні тиски в обговоренні цих проблем. Я за це вам шалено дякую, що ми правильні питання підіймаємо в ефірі. Їх обговорюємо, і я більш ніж переконаний, що це наш доробок до того, що найближче до кінця року будуть ухвалені, як мінімум, мені дуже хотілося б зараз саме такі гарантії безпеки із Франції, Німеччини, Великобританії, Сполучених Штатів Америки, ну було б класно, якби ще там Італія, плюс то це взагалі б супер було. Але якщо навіть буде такий договір зі США, на чому, до речі, Європейський Союз дуже наполягає, вони в першу чергу наголошують на тому, треба договір зі США. Ну окей, ми не проти, да?
то це буде правильно рішення. Є, до речі, ще одне важливе питання, яке треба обговорити в ефірі. От вже сьогодні відомо, що на саміт Великої Двадцятки, чи правильніше там сказати Великої Дев'ятнадцятки, він пройде в індійському Делі, але Путін туди не приїде знову. Знову поїде замість нього Лавров. І от цікаво, чому він сам не їздить? Йому соромно, йому нема з чим їхати, чи він, можливо, боїться, що його можуть затримати. Яка причина того, що він не вилазить зі свого бункера і сидить там, ну просто таке враження, що вже приріс до того крісла, не вилазить абсолютно нікуди. Навіть Ердоган до нього їде, хоча Путін мав до нього їхати сам уже двічі. Справа в тому, що Держдеп США сказав, що Путіна затримувати, поки він президент, не будуть, попри те, що є ордер. Тобто він міг би полетіти, наприклад, навіть на БРІКС. Ну, не питання. Прилетів би туди-назад, Рамафоса зробив трішки хитріше, мудріше. Він сказав, дайте мені бумажку з печаткою, що я його арештую, на що нам від треба. Бо як би виглядала б ситуація? Прилетів би на БРІКС, наприклад, до Путіна. Всі б його послали за руським кораблем, я в цьому навіть не сумніваюся. А Рамафос один би біля нього бігав, як господар цього дійства, водив би його за руку і з ним би фотографувався. Ну і виглядав би Рамафоса повністю втікаємим, да? А Путін також не рукопожатним, ну воно йому треба, ну друзі. Давайте скажемо щиро, на Балі він чому не полетів минулого року? Це сама ж причина. Так само він і цього року, на Балі, я маю на увазі, саміт Великої 19-ки також тоді був. Так само і нині до Нью-Делі він не летить по цій одній простій причині, тому що ну, буде прем'єр-міністр Індії водити за руку, все, і більш ні, і з ним вже ніхто сфотографуватися навіть не захоче. От фінальне фото, а там Путін стоїть. Ну, блін, вибачте, я уявляю, Джозеф Байден і Путін на одній фотографії зараз. Там не навіть коли зустрічалися в Женеві перед початком широкомасштабного вторгнення у 21-му році, вони навіть на спільну прес-конференцію не вийшли. Ну, тобто вийшли ж по різні боки. Не було ж ні фото спільного, нічого. Вони таємно переговорили, ну, за закритими дверима, скажімо так, таємно. Але ж нічого спільного для преси не було. Лише тоді окрема заява була від Білого Дому. І все. І так само ну, від Кремля також окрема. Та сама історія тут. Тому поїздка Лаврова – це очікувано. А тепер до Ердогана. Я більш ніж переконаний, що якби Ердогану не вкрутили хвоста на Заході, так, то він би прийняв би Путіна, а себе Путін до нього полетів би. Ну, уявляєте, червона доріжка, з ДТК виходить, оркестри, військо стоїть, віддають йому салюти честі, Ердоган з ним цілується в засос, потім ці фотографії, ну, а як по-іншому назвати, ну, вибачте, ну, блін. Далі ці, як і з Брежнєвим, да, свого часу цілувались. Далі ці фотографії на передовій шпальти газет, це ж бомба. Ну, для політики і пропаганди Росії. Дивіться, глава країни НАТО, цілий Ердоган, приймає у себе Путіна. Про яку ізоляцію ви говорите? Ну, я так думаю, що на Заході Ердогану дали зрозуміти. Чувак, ти не заривайся, тому що це вже ну, переходить всякі межі. Коли ми тут всі мобілізуємося, то, вибачайте за цей жаргонізм, я по-іншому називати не можу, бо це пацанячі якісь виходки з боку Ердогана, коли до такого вдається. Але, звісно, розуміється необхідність цього контакту, через Ердогана з Путіним, щоб розуміти, що він там скаже. Я, звичайно, далекий від думки про те, що Ердоган розповість все, да? Але ну, дещо там пролє якесь світло. Тому Ердоган їде до Путіна, і ми ж йому не можемо заборонити це зробити. Я до цього відношусь дуже погано. Це історія не про сталість, там, мир і так далі. Це про збільшення і далі, і розвиток торгових зв'язків Туреччини та Росії. А це торгівля з зерном і нафтою і таке інше. Але є один такий цікавий, я вважаю, позитивний момент для нас. Все ж таки намагаюся щось шукати кожного разу позитивне. Зерно на Росії – це про кого? Це ж не про Путіна. Це про Патрушева і його синочка, які торгують зерном з Росії. Це дуже також цікавий момент. Але, звісно, це і про нафту. Тобто там на Росії, оце, знаєте, тілодвіження, яке зараз відбувається довкола знищення Пригожина, ФСБшних кінців стосовно цього Шойгу, показує на те, що там все-таки ФСБшні структури на задній план не відійшли. Тому я ну, маю таке ну, припущення, що все-таки Патрушев дотиснув Путіна в тому плані, щоб зерно поїхало. Бо це ж, ну, послухайте, зерно там не є визначальним фактором для Росії формування державного бюджету. Там головне нафта. І чому, звичайно, вони про нафту будуть говорити, про контрабанду відновлені. Але ж також і ми тримаємо руку на пульсі. Тут події будуть цікавими. Саме тому Путін не летить на саміт Великої Двадцятки, але приймає в себе Ердогана. Але, звісно, для нього це ну, не та історія. Він розраховував, мені видається, саме на візит до Туреччини. Не сталося. Угу. Ну, от, до речі,
Я вчора читав розповідь, спогади Шольца, якщо це можна так назвати, де він так привідкрив там певні свої деталі переговорів з Путіним за 9 днів після початку повномасштабного вторгнення. І він там каже, що говорив, в принципі, про переговори. Путін нібито був і не проти, але з умовою, що там має бути Путін, Шольц і Макрон. Але без Зеленського. Питання, чому без Зеленського? Він його боїться? Він його, можливо, не сприймає навіть за опонента? Чи в нього якийсь там взагалі вигаданий світ? Ну, в принципі, Шольц сказав, що в нього там суцільні теорії змови і так далі. Але чому він так вчепився за те, щоб от одна там з головних умов, крім того, що вони і так диктують свої умови, це ще і без Зеленського? Ну, це логічно. Ну, я чесно кажучи, цьому не здивувався. Це просто, ну як, друзі, давайте ми зараз з вами поговоримо про те, що ми з ним будемо робити. Хто він такий? Я зараз без прізвищ. От ми з вами будемо, що ми з ним будемо робити? Хто він такий? Та ніхто. От Путін намагався показати, що Україна, українці, президент України, а зараз прізвище неважливо. Ніхто. Ну, просто-напросто. Ну, і тим паче, якщо я не помиляюся, то Путін так і не визнав Зеленського обраним президентом. Спочатку навіть його обрання у 2019 році. Я можу помилятися, але навряд чи я не пригадую там жодного такого повідомлення, де Путін сказав би, що от Зеленський там дійсно він визнає його президентом і таке інше. Тобто це тут є особистісний фактор. Але ну це абсолютно ну тоді було прогнозовано, тоді зрозуміло. Він і донині так себе позиціонує. Я сумніваюся, що в нього змінилася позиція от на сьогоднішній день. Хоча він, звісно, розуміє, що він опинився перед викликом певних проблем на Росії, я не скажу загроз, проблем. Моделює ситуацію по-своєму, переводить зараз всю історію з трьохдневним СВО у довготривалу війну. Йому це вдається, давайте скажемо на правду. Але та історія на 22-му році, ну то це просто таке завершення розподілу України було. Наприклад, який жаль, так. Я вчора натикаюся на відео і дивлюся, як танки під Києвом їздили російські. Ну, звісно, це ж історія, це було. Це ми не можемо це заперечити, це факти, про які ми всі знаємо. Тому загроза дійсно була і впевненості Путіна в тому, що він може вирішити для себе українське питання без України і без Зеленського, ну, було достатньо. Тому він так і говорив. Для чого мені там говорити із Зеленським або з когось представників, якщо ми тут з вами на трьох порішаємо, що з України ділить. Ну, приблизно так виглядало. На жаль. А от як вважаєте, чи змінилася тепер його думка на цей момент, зважаючи, що ми не досягли жодних результатів, фактично. Я ж якраз про це говорю, про те, що зараз незалежно від того, там він готовий говорити з Україною, не готовий, але він по-іншому бачить ситуацію, що моделює для себе. Для нього це відкрилося нове вікно можливостей. Ми не повинні теж закривати на це очі. По-перше, контрабанда ця ж сама нафтопродуктами, яка призвела до, ну, це сотні мільярдів доларів надходжень до державного, не до державного бюджету, до Росії. Валюта, вона там є. Це абсолютно нові логістичні зв'язки з країнами Центральної, Південно-Східної Азії. Це нові зв'язки, паралельний імпорт із країнами третього світу, і це об'єми просто колосальні. Він вибудовує таку мафіозну структуру, вона працює. Дивіться, там хтось з'явився, хто намагався щось там трішки переналаштувати, маю на увазі тих, хто керував Пригожиним. Він і це навіть зараз там локалізував. Ну, дуже показово в цьому сенсі є знищення кладовищ вагнерівців. Тобто вони стараються, навіть будуть старати з пам'яті росіян, що такі були. Там буде Вагнер, але історія буде не про Пригожина. Це також дуже показовий момент. Тому нині він просто, усвідомлюючи іншу реальність, інші виклики, почав активно протистояти саме західній консолідованій позиції, яка звучиться в тому, що в Україні допомога не буде зменшуватися. Бо ну, оця вся історія з початком ухвалення рішень про передачу Україні броньованої техніки, сучасної авіації, все вона настільки розтягнулася в часі, що сприяло Путіну вибудувати дуже активну систему оборони і місцями навіть намагання переходити в новий наступ, це і означає для нього нову реальність. Ми не повинні, знаєте, думати, що він там ідіот, він терорист, це безумовно. Але він з мізками, в нього є ті, хто йому радить, приносять йому готові рішення, давай отак і отак зробимо. Тому це от, ну, ми повинні розуміти цей виклик, і я тому кажу, адекватно його оцінювати. А те, що він там хотів ділити в один час нас без нас, то окей. Нині він це не може зробити, тому що долучили до нас дуже багато партнерів. Ми врешті-решт мобілізувалися дуже серйозно. Так, він цього не очікував, але це не означає, що він відступає від своїх ідей. Тому зараз реальність ось така вона. Вона непроста,
друзі, дуже непроста, бо беручи до уваги останні заяви Зеленського в інтерв'ю Наталії Мосійчук, це, ну, як на мене, зараз дуже знакове інтерв'ю. Він, Зеленський, там озвучив багато цікавих тез, які треба брати до уваги, аналізувати, розуміти, де ми і що ми. Да, тому з Путіним така історія. Я, звісно, тішуся того, що зараз Сполучені Штати Америки переглядають необхідність допомоги Україні, зміни стратегії, таке інше, бо, ну, треба розуміти реальність того, що відбувається на полі бою. Бо мене там вразила, знаєте, одна така цікава теза, про яку пише автор, що Сполучені Штати Америки рекомендували українцям менше звертати можливості уваги на можливості розвідки безпілотниками, а більше вдаватися до даних, які отримують наші розвідувальні операції наземним методом, тобто наземні операції. Ну, чекайте, врешті-решт ви використовуєте надсучасні технології у боротьбі з ворогом, да, і взагалі там контактних боїв в принципі не допускаєте. Розвідка, знищення авіації і все. А у нас тут все має робитися в рукопашне. Ну, це методи Першої світової війни, так зараз воно не працює. Але, знову ж таки, я тут зараз не звинувачення нашим західним партнерам, а те, що вони дійсно виявилися не готовими до такого потужного російського протистояння. Уже я говорю російського протистояння. Тому що то Росія наступала, зараз вона, ну, закопалася. Дуже серйозно закопалися. Це нова реальність, нові виклики. І добре, якщо США, а вони схожі на те, що розуміються, зараз переглядають стратегію, бо ці ж дискусії, про які зараз багато пишуть, Залужного та керівництва НАТО і США, вони ж не випадкові. Тобто тут пояснення, дивіться, хлопці, ви супер, ви нам допомагаєте, але ви повинні розуміти, що відбувається в Україні. Ви повинні змінити підходи. Передавайте швидше техніку, або на даному випадку ми мусимо там стояти, поки не отримаємо цю військову техніку, цю технологію сучасну, щоб не втрачати людей. Тобто це дійсно непросте діалог. Зрозуміло, ну але, як то кажуть, завжди сподіваємось на краще. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми говорили про те, що зараз відбувається у світі і на Росії у тому числі. Як Путін, зрештою, сприймає всю цю ситуацію з війною в Україні, як він намагається переінакшити, називаємо це так, переінакшити всю цю ситуацію, підімнути під себе політичне керівництво різних країн, але зрештою не виходить, тому що кожен раз, як тільки він вдається до якихось маніпуляцій, у світу знаходиться протидія. Ну і зрештою саміт такий відбудеться в Індії, на нього він знову ж таки не поїде, це вже не новина, ніхто і не сподівався на те, що зрештою він дозволить собі поїхати, тому що він дуже боїться бути таким собі одиноким. Можливо, навіть краще і так сказати, але це не відміняє того факту, що він все ж таки пушить всю цю історію з нападом, з мобілізацією, зараз максимально активізують, в принципі, своє виробництво, набирають до лав своєї окупаційної армії нових людей для того, щоб продовжувати цю терористичну війну. Зараз детальніше поговоримо про те, що відбувається із російським ВПК. На зв'язку зі мною Іван Кричевський, це експерт Defense Express. Пане Іване, вам вітання і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Я вчора на «Економічній правді» прочитав цікаву статтю про російські ланцети і як саме ці дрони допомагають Росії і обходити санкції, і врешті триматися на плаву, тому що, як ми знаємо зі слів, принаймні, наших військових, дуже дошкуляють, назвемо це так, саме російські ланцети. По-перше, чи можуть вони виготовляти їх на цей момент самостійно? І, по-друге, чи можемо ми хоча б приблизно припустити, скільки таких ланцетів на цей момент є в Україні? Бо на Defense Express я прочитав, що, в принципі, за півтора роки війни вони використали, якщо я не помиляюся, до 850 ланцетів. Ну, давайте почнемо з того, що ця цифра про 850, які були використані рашистами за півтора року війни, станом на липень 2023 року, це була цифра згенерована не нами, а начальником оперативного управління Генштабу Громовим, ну, тобто, грубо кажучи, ну, представником тих самих військових, які якби і мають привід нарікати, що ланцети не дошкуляють так чи інакше. Що стосується там можливості росіян виготовляти ці ланцети самостійно, ну, на щастя, там є головна і велика проблема – силова установка. Були навіть взагалі дуже цікаві свідчення про те, що на окремих збитих ланцетах на Бахмутському напрямку взагалі знайшли
назвам так, електромотори чеського виробництва для іграшкових літаків, в буквальному сенсі. Тобто є такий ж там спорт, коли люди складають собі дистанційно керовані моделі літаків, для цього треба електромоторчики, ну, відносно компактні. І виходить так, що росіяни електромотор чеського виробництва, який можна поставити, можна ставити хіба що на літальні апарати масою на 12 до 5 кілограм, втулили на літальний апарат масою 12 кілограм. Через це, наприклад, росіяни не можуть запускати ланцети тільки з катапульт. Тобто, що катапульта має розігнати, і потім вона вже якось летить. А не так, як шахеди, там, де теоретично запуск якби можливий самостійно, але треба все рівно твердопаливний прискорювач. Відповідно, як мінімум через проблеми з силовою установкою, і це таки, що електроніку десь знаходити треба, росіян можливості виготовляти ланцети, якби це парадоксально не виглядало, ну, значно обмеженіше, ніж там поставки шахедів або можливості виготовляти ті ж самі шахеди, ну, хоча б тому, що, ну, шахед – це літальний апарат такий більш такого крупного розміру, відповідно, як мінімум, нема проблем з того, що треба мініатюризувати силову установку, тому виробництво саме шахідів іде простіше. А ланцетів, які, скажімо так, виступають чомусь замінником російської артилерії, там якраз цікавий нюанс вивели британські аналітики, що росіяни починають десь там особливо надоїдати ланцетами тоді, коли наша артилерія в результаті успішної контрбатарейної боротьби, скажімо так, зробила неживою ворожу артилерію, тому замість того починають працювати ланцети. Угу. Якщо ми поговоримо про російські, в принципі, запаси їхнього далекобійного озброєння, говоримо про ракети, то за даними представника ГУР Вадима Скібіцького, вона, в принципі, накопичила ракети, які вони використовують для оцих терористичних обстрілів нашої країни. І в порівнянні з початком цього року їх навіть більше. Чи можна, відштовхуючись від цього, зробити висновок, що санкції, які запроваджують наші союзники і партнери, тобто там умовно неможливість взяти комплектуючі, неможливість взяти електроніку там європейських країн там чи в будь-яких інших, все ж таки обмежено діють. Тому що росіяни все ще здатні виготовляти, і більше того, по деяким із цих ракет вони навіть здатні виготовляти їх в достатній для них кількості. Ну, це є ще так, що от, ну, тут занадто просто буде сказати, що санкції не працюють. Можливо, тут можна варто сформулювати історію приблизно так, що справді, коли запроваджувалися ті чи інші обмежувальні заходи, то з нашої сторони, зі сторони західних партнерів була буквально віра в те, що усі суб'єкти, які можуть там мати в своєму розпорядженні електроніку, можуть доставляти цю всю електроніку, що не обов'язково послухають, ну, саме, скажімо так, припусів західних урядів, які забороняють виконувати ті чи інші дії. Ну, хоча б тому, що, ну, майже всіх там якісь активи на Заході, фінансові обороти і тому подібне. Але, можливо, коли планували ці всі санкційні заходи, не врахували такі фактори, як, наприклад, вплив кримінального світу. Ну, тому що навіть там, крім так, окремій літературі зразка 2020 року писали, що Китай для добування необхідної собі електроніки або рідкоземельних елементів для виготовлення електроніки залучає, в тому числі, кримінальний світ. І Росія могла цим, якби, крім так, озброїтись. А відповідно, якщо ви спробувати обрубати поставки якихось комплектуючих через кримінальний світ, ну, тут все-навсе треба перемогти всю організовану злочинність у світі. Ну, зрозуміло, що, якби, навіть така задача виглядає непідйомною. Там саме тому в нас, якби, виникає такий ефект, що там, ну, раптом ми з'ясували, що в нас що виявляється, що санкції не впливають на режим виробництва ракетного озброєння в РФ, а якраз навпаки. Ну, тут, звісно, ще варто справедливості зради сказати, що, якби, і росіяни насправді в ракетну галузь свою вливають не дуже багато грошей. От навіть якщо брати таку собі потішну персонажа, як Дмитрій Медведєв, от він постійно відзначався в тому числі в нашому інфополі тим, як він там десь кумедно приїхався на якийсь там черговий оборонний завод. То він, як нацистський якийсь там фюрер економіки, приїде на танковий завод. То давай на заводі по виробництву БМП-3 читати лекцію о величі руського міра. А от коли він приїжджав на цей завод МКБ «Радуга», той, що під московному місті Дубне, основного виробника ракетної зброї для РФ, то там себе цей КГМ Добро дівив себе доволі респектабельно і навіть одразу ж там походився залити грошима це підприємство, яке вже там зразу мало готовий план по будівництву додаткових цехів для його виробництва, ну, для виробництва ракет. Плюс, звісно, що всі якісь там тіньові поставки комплектуючих, вони, ну, завжди приводять до здорожчання, назовемо так, умовно, товару. І, відповідно, щоб отримувати той самий набір комплектуючих, в тій самій кількості росіянам треба платити більше.
ну, за ризики і тому подібне, і тому подібне. Ну, очевидно, що якраз на таке, щоб платити, росіяни грошей не шкодують. І можливо, якщо вже там досі зберігається ціль, щоб просадити можливості росіян виготовляти ракетне озброєння, то треба вже шукати можливості впливу не на те, щоб там на добування фізичних так, елементів, які там необхідні для виробництва ракет, а для того, щоб взяти і повністю поховати власне фінансову систему Російської Федерації. Ну, тому що логіка може бути навіть така, що якщо якщо у росіян стане все погано з валютою і російський рубль обов'язково перетвориться на фантик, то там не те, що якби буде складно оплачувати різним контрагентам ці всі незаконні електроніку, але й, можливо, навіть самі працівники за фантики на ракетному заводі працювати не захочуть. Угу. А якщо ми поговоримо трохи про операцію, яка називається «Топ Ган». Вчора наші сили спеціальних операцій показали БПЛА, яким вдарили по Чорноморському флоту Росії в Криму. І останнім часом от саме БПЛА активно літають не лише на тимчасово окуповані території, але і на території Росії у тому числі. Чи можуть вони нам компенсувати відсутність далекобійного озброєння, якщо говорити за ракети? Тому що наші союзники і партнери поки так дуже обережно до цього ставляться і бояться надавати більш далекобійне озброєння, бо знову ж таки побоюються, що Україна може бити ними по території Росії. Даруйте, для початку питання, які ще більш далекобійне озброєння? Дати нам пускові установки Томагавк наземного базування? Ну, так американська армія тільки сама починає ними озброюватися. Японія вже стала в чергу, в Австралії встигла встати в чергу, але там, типу, за гроші, типу, хлопці, десь там через 10 років. Яке ще більш далекобійне озброєння? Ісвінці утримувати ми не потягнемо. А якщо говорити ще про якісь, от, ну, знаєте, був взагалі-то перед святами дуже такий гарний, жирний натяк, який чомусь в медіа пропустили і одразу знову зациклились на Таурусах. Цей жирний натяк пустив посол України у Франції Мельниченко, що вже готується додаткова партія цих самих штормшедов і скальпів. І, скажімо так, навіть на профільних порталах було так передруківка одного цікавого матеріалу, який виглядав приблизно так, що Міноборони Великої Британії, незалежно від того, наскільки довго будуть стрійкувати працівники на одному із ракетних арсеналів, налагодило графік стійкої поставки ракет штормшедов і Брімстоун. Тобто, ну, у нас із тим далекобійним озброєнням, яке є в розпорядженні західних союзників, ну, насправді проблем нема. Тут виходить, що от навіть з цих фонових новин, які випливають, що от є висновок робити, що ми зможемо тими самими далекобійними ракетами з тою самою інтенсивністю, яка зараз, бити по росіянам цілком регулярно, як мінімум довести до 2024 року, це з урахуванням того, що дали, а можуть ще дати. І це ще не рахуючи ще німецьких Таурусів, по яким насправді прогрес рухається. Тут просто проблема в тому, я розумію, що якби зразу би всім би хотіло, щоб нам дав Захід ракети десь там на дистанцію 1000 кілометрів і більше. Але проблема в тому, що Захід себе ті всі 30 років на відміну від РФ вів чесно. Якщо була угода, яка забороняла розробляти ракети сухопутного базування із дальністю стрільби понад 500 кілометрів, він цього і виконував. Чому, власне, атакамси мають максимальну дальність стрільби 300 кілометрів, а там, скажімо, так, розробка ракет ПРСМ під Хаймерси на 500 кілометрів гальмує. Ну, тому що за 30 років американці, ну, м'яко кажучи, втратили багато технологічних можливостей, на відміну від росіян. Відповідно, тут, не, на щастя наше велике, не доводиться ставити там антитезу або наші безпілотники, або західні далекобійні ракети. На щастя, в нас є одночасно і те, і те. Якщо говорити саме про безпілотники, ну, от в чомусь вони справді доповнюють наші ударні можливості, в чому навіть створюють певний психологічний тиск, ну, тому що, якщо такий собі відомий файтер-бомбер, ну, відомий цією комічною фразою «Вічного вам польота, брат», вже бідка, що начебто СБУ, той аеродром у Курську атакувало взагалі картонними безпілотниками із Австралії, ну, звучить фантазмогорично, але росіяни на це бідкаються, то можна лише уявити, наскільки насправді... наскільки насправді вагомий вплив психологічний, в першу чергу, чинять ці атаки нашими дронами. Навіть, можливо, ще кращі, аніж атаки рашистськими шахедами по нашій території. Тому, повторюю ще раз, нас, на щастя, нема домов ставити антитезу або-або. У нас, на щастя, все працює комплекс. І, до речі, ще про далекобійне озброєння. От маємо епізод із С-400, накритим на Тарханкуті. Маємо ще от нещодавно накриту цю рашистську РЛС «Приділ є» для берегової оборони. Ну, от, як вважають колеги з моєї команди, судячи з усього, там справді працює якась нова українська ракета, яка може, ну, судячи з, як можна припускати, літати по балістичній траєкторії із дуже потужною бойовою частиною. Тобто і по Тарханкуту працював не Нептун, і оце зараз накрили новою ракетою.
для, скажімо так, моніторингу результатів якої могли використовувати безпілотники. Тобто, ну, знаєте, на наше превелике щастя, ми навіть не знаємо, наскільки в нас насправді є великі ударні можливості. Ну, тому що логіка приблизно така. Росіяни не визнають, що це вони б'ють по нам шахедами. Так що ми маємо розкривати всі карти? Ну, зате будемо сподіватися, що таких атак і такої бововни тільки і тільки більшитиме. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Киричевський, це експерт Defense Express, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається із ВПК і які можливості насправді відкриваються перед Україною. А на сам кінець цієї інформаційної години поговоримо про те, що пишуть зараз у виданні, яке називається The Moscow Times. Вони з посиланням на двох близьких до Кремля співрозмовників і одного урядовця кажуть про те, що Кремль наказав своїм спецслужбам готуватися до нової спроби заколоту. За словами співрозмовників видання, російські спецслужби уже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити виступів, подібних до тих, які Вагнер організував наприкінці червня. Ми ж пам'ятаємо всі прекрасний так званий похід Пригожина і вагнерівців на Москву. Як сказали The Moscow Times, 4 джерела близькі до влади, танки на відстані менше 200 кілометрів від Москви справили на Путіна незабутнє враження. І після ліквідації Пригожина Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Путін, цитата, хоче жорсткіше контролювати Вагнер, щоб переконатися, що він не зіткнеться із повторенням кризи у майбутньому. Але, швидше за все, серед прихильників Пригожина знайдуться і ті, хто не приноситиме присяги. Це потенційно може створити проблеми для Путіна у довгостроковій перспективі. Саме тому Кремль наказав своїм спецслужбам, перепрошую, готуватися до того, що, імовірно, прихильники Євгенія Пригожина, покійного, земля йому скловатою, будуть готувати новий переворот і неясно, насправді, чим він може закінчитися. Якщо говорити про самого Пригожина, то, до речі, є уже такі повідомлення від російських ЗМІ про те, що теоретично його можуть похоронити у Петербурзі. Бо сьогодні вночі всі патрульні машини, ну як всі, багато патрульних машин охороняли вхід до Серафимського кладовища. Це якраз одне із імовірних місць, як пишуть російські так звані ЗМІ, де можуть похоронити російського терориста Євгенія Пригожина, який загинув під час польоту. Зрештою, не ясно, як саме це сталося, але Слідственний комітет Російської Федерації написав і підтвердив той факт, що загинув не лише Пригожин, але і все керівництво Вагнера. Зрештою, Путін наказав їм скласти присягу і присягнути на вірність російському народу, Росії, захищати конституційний лад. Невідомо, до речі, чи дозволять його поховати на ось цьому кладовищі, тому що він, ну, можна сказати, плюнув в обличчя Путіну, цей цього не проковтнув, ні, точніше, проковтнув спочатку, а потім як помстився. Ну і невідомо, чи він дозволить, зрештою, зробити поховання саме там, але нас, якщо чесно, це цікавити абсолютно і немає. Ми мусимо думати про те, як допомогти нашим військам. 24-й канал зараз збирає 450 тисяч гривень для 128-ї бригади. Вони на цей момент перебувають на Запорізькому напрямку. І їм потрібен позашляховик, їм потрібен генератор, і їм потрібна зарядна станція для того, щоб бути енергонезалежними, мобільними і ще більш ефективними. Йдеться ось про що. Генератор КСБ-22 дасть їм можливість підзаряджати щось велике, щось габаритне, бути енергонезалежними не так далеко від лінії фронту. Якщо говорити за зарядну станцію, це EcoFlow River 2, який дасть їм можливість безпосередньо на лінії фронту швидко заряджати рації, швидко заряджати акумулятори до дронів, а відповідно і максимально швидко працювати, фактично не втрачаючи в часі, тому що один поки заряджається безпосередньо в окопі, безпосередньо на місці, інший вже використовується і отак от по черзі. Ну і автомобіль, це Nissan Navara, його вже обрали, це мобільність наших військових, яка дає їм чудову можливість довозити боєприпаси, яка дає їм можливість евакуювати поранених з поля бою, яка дає їм можливість маневрувати між вогневими позиціями, між точками, швидко пересуватися туди, куди їм треба. Це все вже знайшли. Навіть модель автомобіля, до речі, залишається тільки зібрати гроші і максимально швидко це все придбати для того, щоб наші захисники і захисниці, зокрема із 128-ї бригади, отримали можливість
якомога швидше це все отримати, тому що це усе економить їм життя. Я думаю, не варто вже пояснювати, наскільки важливо мати автомобіль, енергетичну станцію, наскільки важливо мати дрони. А тут ще і тим паче, окрім того, що дрони вже у них є, їм треба ще якось їх чимось підзаряджати, щоб не їздити там за кілька кілометрів, не підзаряджати їх, а робити це безпосередньо на місці. Знову ж таки, потрібно 450 тисяч гривень, з яких з вашою допомогою зібрали уже 58% від необхідної суми. Ви можете долучитися до цього збору, який, якщо відскануєте QR-код, який бачите на екрані, він ось тут. Це займе 15 секунд вашого часу. Можете зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Там заодно подивитись на збори, які ми вже організували, збори, які ми закрили з вашою допомогою. Це дуже важливо. І ми наперед вам дякуємо за кожну гривню, яку ви скидаєте, тому що таким чином ви наближаєте українську перемогу. До цієї години це все, але зараз хвилина мовчання у день пам'яті про захисників і захисниць, які віддали свої життя за нашу із вами незалежність.